Немає вакцинації, немає школи. УМОЗ закликала батьків зробити дітям усі необхідні щеплення до 1 вересня. Інакше доведеться обирати іншу форму навчання. Більше про це Ірина Розова. Новина про те, що з 1 вересня невакцинованих дітей не допускатимуть до навчання в школах або дитсадках, одразу ж розділила батьків на два табори. Тих, хто ініціативу підтримує, і тих, хто категорично проти. МОЗ, перш ніж так заявляти категорично, потрібно забезпечити 100% гарантію того, що діти після щеплення не втратять здоров'я, ба навіть життя від низькоякісних вакцин. Забороняється, але заборонити не можна за Конституцією. Те, що вони кажуть, немає ніякої юридичної сили. Займатися цією проблемою має МОЗ, а не МОН. Навчання не стосується здоров'я. Діти можуть заразити одне одного де завгодно. Нещеплені діти становлять загрозу тим, кого протипоказано вакцинувати. Загрожують дорослим, яким щеплення не робили в дитинстві. Загрожують один одному, якщо вони різного віку і малюки ще не отримали щеплення згідно календаря. Єдине рішення Супрун, з яким я згодна. Днями урядовці з посиланням на статтю 15 Закону про захист населення від інфекційних хвороб стосовно заборони нещепленим дітям відвідувати дитячі заклади заявили, тим, хто не згоден, доведеться обирати іншу форму навчання. Як діти не вакциновані і немає медичного протипоказання, що дитина не була вакцинована, вона не повинна бути допущена до школи, вона має мати іншу альтернативну форму навчання. Як вони відмовляються від того батьки, то це є їхній вибір. Дитина не буде допущена до школи. Таку ініціативу повністю підтримала й міністерка освіти. Ми намагаємося з пані Оляною звернутися також до здорового глузду батьків, так, які повинні розуміти, що якщо вони не роблять щеплення своїй дитині, вони ставлять під загрозу і цю дитину, і інших дітей. Зараз, мені здається, найважливіше для суспільства впевнитися в тому, що ці вакцини насправді зберігаються правильно, доставляються правильно і є якісними. Саме наслідки від низькоякісних вакцин – одна з причин того, чому батьки бояться робити щеплення своїм дітлахам, кажуть експерти. Ясно, що потрібно вакцинуватися, але з якоїсь причини. Причини можуть бути різні. Ну, наприклад, не поставлені вакцини, неякісні вакцини, неправильно організована система, не забезпечена система поставок вакцин, немає медсестри, яка це робить, шприца, неважно чого, по незалежним від дитини, від людини і від сім'ї. Причинам цього не відбулося. Батьки, які вважають, що вакцинація може викликати серйозні та стійкі порушення здоров'я, створили навіть електронну петицію, щоб захистити право своїх дітей на освіту. Проте не менше й тих, хто обов'язкове щеплення підтримує. Вакцинувати чи ні – це не питання. Це все одно, що пити чисту воду або воду з калюжі. Да? От, ну, якщо ти, ну, можна чи пити воду з калюжі, але ну, може і ну, повезти там 100 разів, а на 101 раз якусь там хворобу підчепить і потім цю дитину можна не спасти. До того ж, урядовці нагадали лікарям і про відповідальність за видачу підробних довідок про щеплення та запевнили, з наступного року паперові медичні картки замінять електронними, що унеможливить підробку відомостей про щеплення. Зі свого боку, батьки, які не згодні з нововведеннями, за тиждень планують провести акцію протесту в урядовому кварталі столиці. Ірина Розова, Сергій Килимник, Олексій Шматов. Подробиці телеканал Інтер.